Всім привіт! Хотів би з вами трошки ближче познайомитися, розказати про свою автомобільну історію. 20 вересня я купив свою першу тачку BMW E36 з овочним мотором 1.6, з якою я планував робити дрифт курча. Рівно через 2 тижні мені вдалося заполучити курча, зразу затюнену беху E36 стокову з двіжком 2.5 купешку. Блять, пацани, загрузіть мене, хоча б бажі. Блять, покатайте, я вас умовляю, будь ласка. Ти, блять, дай я Ёбана! Я ебу нахуй! Катни. Після того, як ми забрали тачку, у нас зразу треба було поміняти муфту і підвісний підшипник, на що ми забили просто і погнали кататися на арені. Макс, давай! Охуеть, блядь, ти гонь! Всім привіт, сьогодні йду на арену на тренування. Перший раз. Загрузили машину колесами. Юра буде сьогодні це пробувати. Трошки переживаємо, тому що з топовими пілотами. Перший раз. Всі самі топові пілоти Львова будуть на тренуванні, трошки хвилюємо. Виговський сказав, що сьогодні, надіюсь, розімнем кості, а не курчі. На арені було купа прошників, тому ми вирішили свалити на маленький стадіончик, щоб нікому не заважати. Перший димок вже пішов. Єбать. Після того, як я трошки розібрався, як крутити п'ятачки, я дав покататися знайомому, який трошки пошкодив радік і весь антифріз витік, і нам треба було їхати на тросі. Дякую Ростіку за те, що він тащить мого курча. Такі діла, пацки. Тащим курча, думаю, що чим часом відновимо. Після цієї катки ми вирішили повністю відвити тачку, пофарбувати усики, пофарбувати передні диски, щоб тачка хоч якось виглядала. Зняли, коротше, радіс. Веземо його на запаєчку, штучка. Після фарбування всіх частин ми вирішили запаяти радік, але як виявилось, там було дуже сильні пошкодження, просто не було смислу його запаювати, тому ми вирішили взяти інший радік з розборки. Але, на жаль, він теж був тріснутий. Радік був топовий, але він був тріснутий на пластмасовій баночці, там де заливати фріз. Ми повезли ще його на запайку. Що, не капає ніхуя? Юра, тобі запихав. Тобі треба ганяти.
нагрівається от через цей клапан. Зараз машина нагріється, воно почне булькати. Як починає булькати, закриваємо і по чуть-чуть відкриваємо клапан. Каже, дай трохи на тапку, покажи, що вона може. Давай, не хочу, давай. Заїжджаємо і влазимо. Приїхали, нам зробили тачку навіть без черги. Так що, думаю, курчі тут будуть раді бачити. Будь ласка, ні! Блядь! Сука! Ти, Юра, тормози, блядь! Я посраюся зараз, Юра, блядь! На тормози, сука! Не буху себе заложило. Ёбана в рот! О, молодец! Ебать! Правильно тестив буху. У мене руки трусяться! Юра вже набагато краще дрифтує, ніж до того. Але він їздить хуйово. Ну він їздить хуйово, а дрифтує нормально. Жорсткі тіпи приїхали. Чувак, ти вже набагато краще дрифтуєш. Це вже екстрім. Коротше, Сьома, це та рік Сьома з гаража, пам'ятаєш нашого старого, що ми бачили на GZ? GZ. Щоб GTE. пацики по мотору, легендарний 2GZ. Не часто Ровід ти побачиш. Як мають виглядати курчі? Перший раз бачу рік 7 з 2GZ. Я взагалі перший раз бачу 2GZ. 2GZ. Чувак, 2GZ.